весни на Донбасі загинули 7 українських армійців і 25 зазнали поранень. Навіть після оголошення великоднього перемир'я вже один загиблий і троє поранених. Тож роботи військовим медикам і добровольцям вистачає, розповідає Денис Розенков. На ній вивезено 3 поранених, бо вона не постійна. Це машина, яка існує на підміну. На старенькому, але міцному медичному джипі подарунку волонтерів з Умані вирушаємо до передових позицій під Донецьком. Частина доріг тут прострілюється, тож записуємо інтерв'ю, фактично не збавляючи швидкості. Олександр, на позивний Пойсон, командир добровольчого підрозділу парамедиків. Каже, на жаль, роботи нині вистачає, адже лише за останні 4 дні з моменту оголошення великоднього перемир'я саме на цій ділянці фронту було вже 3 поранених та 1 загиблий. Зібравшись всі в одному місці, поїхали на виклики, тому що було 3 поранених. На жаль, одному з поранених не довелося зустрітися з лікарями, йому допомога вже була не потрібна, але була робота в усіх. Так що ми оці всі перемир'я відчуваємо. Добровольці працюють у тісному зв'язку із військовими медиками. Завдання останніх – надати першу допомогу та вивезти пораненого з передової. А стабілізацію та евакуацію до лікарень займаються вже парамедики таких підрозділів, як мобільний шпиталь імені Пирогова. Роман – фельдшер одного з медичних пунктів Збройних сил України, розповідає, що на ротації в добровольців працюють фахівці різного профілю. Це і хірурги, і анестезіологи, терапевти, тож є можливість повчитися та підвищити власну кваліфікацію. Це і опит, і я кожну ротацію узнаю ще дуже багато нового, і співпраця, просто, саме задоволення. Важлива складова роботи і військових, і парамедиків – заняття з тактичної медицини для армійців. Бо елементарні практичні поради часто можуть врятувати життя. Що у нього в кармані нічого нету. Я сам убіжден. Ви коли тренуєтесь, ви тренуєтесь туди, щоб на рівні мишечної пам'яті, щоб на рівні інстинкту, руку туди. Медик на позивний «Бджола», в минулому спецпризначенець та інструктор ізраїльської тактичної школи, каже, вкрай необхідно залучати фахівців у лави військових медиків чи в добровольчі мобільні підрозділи. Для себе ухвалив однозначне рішення – допомагати армії, бо вважаю, що його досвід буде корисним. Надо что-то делать с этим, потому что медикам не хватает, надо людей научить, надо помочь в каких-то ситуациях. На щастя, сьогодні на цій ділянці фронту роботи для медиків не було. Але невтішна статистика показує, що лише з початку весни на Донбасі загинули 7 українських військовослужбовців. Ще 25 зазнали поранень. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв, «Факти ICTV».